Коли говорять про заходи, які супроводжують Вандрівний фестиваль документального кіно про права людини, ці заходи дуже чітко, ну, за 15 років можу сказати, можна поділити на два. Ті, які плануємо заздалегідь і ретельно не готуємося, шукаємо ресурси. Але коли появляються фільми, і глядачі вже їх подивилися, ми бачимо реакцію глядачів, інколи з'являються, ну, скажімо, одного боку підготовлені рішення, а з другого боку, ну, певною мірою і спонтанні. Зараз ми перебуваємо в бібліотеці музею літературної Тернопілля, де демонструється і де продовжується демонструватися виставка фотохудожника, фотографа Максима Огородника, «Мальовничі річки Тернопілля». Це, як стверджує сам Максим, це такі своєрідні рефлексії, відгумін на просто шикарну картину, шикарну стрічку і кожна річка. І власне, коли ми вперше показали цю виставку в Центральній міській бібліотеці, ми побачили відгуки і на саму виставку, питання, актуальне питання екології, питання збереження річок, збереження нашої країни. Власне, ми коли бачимо такий відгук, то я вже радився зі своїми колегами, партнерами. Ми наступного року, ми, звичайно, покажемо цю виставку не лише в Тернополі і в тернопільських містах. Можливо, трошки поміняємо формат, але цю виставку ми повеземо і покажемо більшій аудиторії. Власне, ну, це то, що Мандрівний фестиваль «Докудесь» дає натхнення і роботи в Мандрівному фестивалі, дає натхнення для творчості іншого. Це дуже важливо.